Визначаючи переможця в номінації «Пам'яті предків» серед телевізійних програм, першу премію журі присудило історичному етюду Ганни Іваницької, в якому велична постать Пилипа Орлика була представлена в образі гетьмана-емігранта. Перед нами людина дивовижної долі, нащадок давнього чеського роду Орликів в ухреченій православній вірі, взяв шлюб, що став могутнім поштовхом в кар'єрі. Через руки цієї людини проходила уся кореспонденція Івана Мазепи, зрештою тонкий розум і чітке бачення перспектив України на світовій політичній арені зробили Пилипа Орлика особистістю, обраною на гетьманство самою долею. Автор Ганна Іваницька, історичні етюди, перша премія другого міжнародного телерадіофестивалю «Калинові мости» у Польщі. Тяжко жити на чужині, і сонце не так гріє, і вітер не так віє, і дощ не такий, і пташки інакше співають, і квіти незвично пахнуть, навіть вода інакше смакує. Все по-іншому. Як приємно після довгої подорожі чужбиною повернутися на рідну землю і відчути себе вдома. Найзавзятіших мандрівників всіх часів звідусюди тягнуло на батьківщину. Недаремно кажуть, що найвідвертіші слова про рідний край сказані на чужині. Навіть зараз, у час, коли сотні кілометрів долаються за годину, а до туристичних подорожей та постійних відряджень звикаєш, як до сходу сонця вранці, все одно приходить час, коли серце каже «хочу додому». Кожну ніч сняться сни про рідний дім, у кожному шелесті листя чується рідна пісня, тяжко стає на душі, а особливо найтяжче емігрантам. Для нашої країни це слово має багатовікову історію. Українці залишали батьківщину не лише у ХХ столітті, а й набагато раніше. Їхали з різних причин. Хто за кращою долею, хто шукаючи мирного неба над головою, а хто рятуючись від переслідувань влади. І саме політичні іммігранти найсильніше відчували ностальгію за Україною. Одним з них – був Пилип Орлик. Пилип Орлик народився 11 жовтня 1672 року в селі Косуті Ошмянського повіту, що на Віленщині. Його батько Степан Степанович походив з давнього католицького роду чеських баронів Орликів, а мати Ірина належала до православного шляхетського роду Малаховських. В один рік хлопчик залишився без батька. Степан Степанович загинув у битві із турками під Хотином. І за виховання сина взялась мати зі своєю ріднею. Хлопчик зростав у православному середовищі, а можливо, був похрещений в православ'ї своєю матір'ю. У дитинстві відвідував місцеву школу, потім єзуїтсько-віленську академію. А в юнацькі роки його відправили на навчання у Києво-Могилянський колегіум, який незабаром став академією. Хлопець гарно вчився і привернув на себе увагу ритора і богослова Стефана Яворського. Можливо, завдяки йому Пилип по закінченню академії залишився у Києві і поступив на службу консисторським писарем у Київську митрополію. У листопаді 1698 року Пилип Орлик одружується з дочкою полтавського полковника Ганною Герцик. Цей шлюб стає потужним поштовхом у кар'єрі майбутнього гетьмана України. Вже за декілька років він потрапляє на службу старшим військовим канцеляристом до Генеральної військової канцелярії, а у 34 роки стає генеральним писарем та найближчим помічником самого гетьмана Івана Мазепи. Можливо, такій швидкій кар'єрі сприяло народження у 1702 році сина Григора, хрещеним батьком якого став Мазепа. Та як би там не було, Пилип Орлик вірно служив гетьманові. Бездоганна ретельність виконань службових справ, тонкий розум, висока освіченість, масштабність мислення та чесність не могли не залишитись поза увагою Мазепи, який саме тоді шукав вірних однодумців і сподвижників, що вміють зберігати державні таємниці. І Орлик став чи не єдиним, кому майже всі вони були відомі. Через його руки проходила вся кореспонденція гетьмана, у тому числі й конспіративна. Він формулював документи і листи Мазепи. Завдяки своїм обов'язкам Орлик все глибше вникав у суть складних міжнародних інтриг та перипетій держав-учасниць Північної війни. Одним з перших був утаємничений у наміри Мазепи увійти в союз зі шведами і таким чином вирвати Україну з лищат російського тирана Петра І і створити незалежну державу.
Восени 1708 року Орлик брав участь у таємних нарадах гетьмана, на яких однодумці Мазепи прийняли доленосне для України рішення – перейти на бік шведського короля Карла XII і відкрито виступити проти свавілля російської влади на українських землях. Зі всіх учасників Північної війни – Польщі, Росії та Швеції – саме останні не мало жодного підґрунтя зазіхати на владу над Україною. Таким чином почалося відкрите формування антимосковської коаліції, у створенні якої активну участь брав Пилип Орлик. Та після поразки у Полтавській битві Мазепа і вірний йому Орлик з прибічниками гетьмана та Карл XII змушені були відступити до Молдови, яка у ті часи належала Туреччині. Здоров'я гетьмана не витримало. В ніч з 21 на 22 вересня 1709 року біля містечка Бендер він помер. Залишив по собі булаву, невизначення щодо подальших дій і величезний спадок. На коштовності одразу знайшовся спадкоємець, племінник покійного гетьмана Андрій Войнаровський. Йому була запропонована й булава, але він відмовився, бо заявив, що вважає себе більше за польського шляхтича, аніж за українського козака. Тим не менш, це не завадило йому без жодних докорів сумління забрати спадок головного українського козака і поїхати до себе додому в Польщу, а козаків-емігрантів залишити з головним полем, за які кошти існувати і кого обрати на гетьманство. На відміну від козаків, цар Петро І не ламав собі голови та наказав обрати гетьманом Лівобережної України Івана Скоропадського, одразу як тільки дізнався про перехід Мазепи на бік Карла XII. Але новий гетьман виявився таємним прихильником незалежної України. Незадовго до смерті Мазепи він приїздив до нього просити вибачення за прийнятий титул гетьмана і пообіцяв залишитись вірним справі визволення України. Козаки-вигнанці не визнали Скоропадського і 5 квітня 1710 року під Бендерами обрали собі нового гетьмана – Пилипа Орлика. Його кандидатура якнайбільше підходила на цю посаду. Він ближче за всіх був до попередника, знав всі його плани, поділяв його думки, розумівся у справах дипломатії та міжнародної політики. Швеція та Туреччина одразу визнали Орлика гетьманом України. Адже між ними існувала угода про продовження спільної боротьби проти Москви. Більш того, шведський король та козаки були дуже оптимістично налаштовані на перемогу, незважаючи на брудну агітаційну кампанію, яку розпочав Петро І проти прибічників Мазепи, та жорстоку поразку під Полтавою. До всього цього можна додати ще й відлучення від церкви, брак коштів, продовольства та зброї. Кошти, як відомо, забрав племінник Мазепи, а зброю та продовольство захопив під час нападу на гетьманську резиденцію у Батурині граф Олександр Меншиков. До того ж перебив майже все населення міста, а це близько 20 тисяч чоловік. Ось за таких обставин Орлик змушений був прийняти гетьманську булаву і, як писав він пізніше, вкласти власні гроші у ведення справ. Разом з обранням гетьмана того ж дня козаки затвердили унікальний за змістом документ, відомий як Конституція Пилипа Орлика. Унікальність її полягає в демократичному баченні державного та правового регулювання відносин у суспільстві. У той час, як у більшості держав світу панував абсолютизм, українська військова еліта спромоглась підняти рівень суспільно-політичної думки на найвищий щабель у світі. Для порівняння, Конституція Сполучених Штатів Америки, яка вважається еталоном демократичності, була прийнята на 77 років пізніше. Українська Конституція мала стати фундаментом для будівництва незалежної правової держави. За словами сина Пилипа Орлика, які були написані ним після затвердження документу, козацький народ завжди виступав проти автократії,
Тому Конституція передбачала в Україні станову виборну гетьманську монархію парламентського типу, у перекладі на сучасну мову – парламентську республіку. Законодавча влада мала належати Генеральній Раді, тобто парламенту, яка скликалась тричі на рік – Різдво, Великдень та Покрову. Без її згоди гетьман не мав права будь-що розпочинати, вирішувати чи здійснювати. Рада мала складатися з генеральної старшини, цивільних полковників зі старшиною і сотниками, генеральних радників від кожного полку і послів від низового війська Запорізького. Кожен представник Генеральної Ради повинен був особисто присягнути на вірність вітчизні. Виконавча влада мала належати гетьману та генеральній старшині. Про всі листи, які надходитимуть на ім'я гетьмана, він мав повідомляти Генеральну Раду, а відповіді на них обговорювати з генеральною старшиною. Деякі питання державного значення у період між зборами Ради гетьман мав право вирішувати разом з генеральною старшиною. До виконавчої влади також входив і генеральний скарбник. Відтепер державна казна відділялась від гетьманської. Вочевидь, щоб запобігти тій ситуації, коли гетьманський скарб разом з державною казною забрав спадкоємець і залишив козаків без засобів для існування. Судова влада належала Генеральному суду. Навіть гетьман не мав права карати за злочин, скоєний проти нього самого. Конституція гарантувала права і свободи кожній людині, незалежно від її приналежності до того чи іншого стану. Впроваджувалась виборна система розподілу посад вільним голосуванням. Вдів козаків, осиротілих дітей та жінок, чоловіки яких перебувають на службі, звільняли від будь-яких громадських повинностей і податків. Мав бути проведений перепис всіх земельних володінь. На основі перепису Генеральна Рада мала визначити, хто мав право і в якій кількості користуватись військовими землями та які податки мав сплачувати. Ось за таким принципом мала будуватись наша держава ще на початку 18 століття. І хоча прийнята Конституція була на чужині, її все ж таки гідно оцінили наші союзники. Після визнання союзників гетьманства Орлик розпочав активно готуватися до нової війни з Москвою. По всій Україні велась агітаційна кампанія проти свавілля царату. Йому вдалося зібрати 3-4 тисячне військо. Але попри союз зі шведами та прихильність частини поляків, Орлик розумів, що їм не вибратися без залучення турків. 23 січня 1711 року був підписаний союзний договір між татарами і козаками. За умовами договору хан не мав права укладати мирний договір з Росією без участі України. Зобов'язувався гарантувати безпеку українському населенню, не втручатися у внутрішні українські справи, а також допомагати один одному. У пошуках якнайбільшої кількості союзників Пилип Орлик написав листа до Івана Скоропадського, у якому закликав об'єднатися проти московського царя. Пилип Степанович пообіцяв навіть поступитися гетьманством Івану Іллічу, як старішині. Але Скоропадський, незважаючи на особисту дружбу з Орликом, надіслав, навіть не відкриваючи, його лист до Москви. І направив проти гетьмана-іммігранта козацькі загони на чолі з Осавулом Бутовичем.